Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», студія Марина Шкрупська, я рада вас вітати. Як завжди, в понеділок ми говоримо про наше здоров'я, про те, як і що відбувається в системі охорони здоров'я, і сьогодні саме про це детальніше, тому що сьогодні ми говоримо про доступні ліки, програму «Доступні ліки», яка існує, працює, але деякі питання все ж таки залишаються, особливо останнім часом. Якщо ви хочете отримати відповідь на питання, чому звернувшись до лікарняної установи ви не отримали ці доступні ліки, то залишайтеся біля екранів, ми про це саме говоримо. Сьогодні в нас три гості, які знають більше про ці доступні ліки і про те, від чого треба уберегтися на даний момент в плані свого здоров'я. Це Вікторія Щедріна, провізор управління охорони здоров'я обласної адміністрації, Олена Чемериська, заступник головного лікаря Центру медико-санітарної допомоги номер 6, та Ірина Пліткіна, міський імунолог, яка також сьогодні нам розповість про те, які нагальні проблеми зараз існують в плані вакцинації. Отже, оголосили ми про доступні ліки. Я думаю, що якось розподілимо час і функціонал, те, що хто буде говорити. І щодо року, що закінчується, отже, в цьому році ця програма запрацювала. І я думаю, що Вікторія Вікторівна не більше знає про це. Скільки коштів використано у 2017 році на цю програму і які саме хвороби як компенсуються цією програмою, лікування яких хвороб компенсується цією програмою «Доступні ліки»? Доброго дня. Хочу сказати, що в 2017 році на відшкодування лікарських засобів для лікування серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми для жителів області державою виділено 20 мільйонів 801 300 гривень. Наразі суб'єкти господарювання додатково здають реєстри, але ми вже опрацювали цю інформацію, тобто кошти будуть використані в повному обсязі за даний період програми. За весь період програми «Доступні ліки» 221 746 пацієнтам виписано 475 810 рецептів. Відпущено з аптечних закладів 373 773 рецепта. Залучено по області аптечних закладів 82 суб'єкта господарювання, які здійснюють реалізацію лікарських засобів на території області на підставі ліцензії, та 183 міста реалізації. З них 94 знаходиться у сільській місцевості. А можна, як розподіляються ці кошти? Якось по районам чи по лікарняним закладам? За яким принципом? Як визначається? Чи це загальна сума, яка відраховується тільки за виписаними рецептами? Управління охорони здоров'я здійснює відповідну роботу щодо розподілу цієї субвенції з державного бюджету, пробачте, місцевим бюджетом на відшкодування вартості окремих захворювань між адміністративно-територіальними одиницями області на підставі статистичних даних про кількість осіб, що страждають на окремі захворювання. Олена Миколаївна, ви знаєте більше, наприклад, у вашому центру медико-санітарної допомоги, чи вистачило тих коштів, що виділені на 2017 рік? Нам було виділено на цей рік, з квітня почала працювати ця програма, виділено було близько 2 мільйонів гривень. І ми якраз на теперішній час їх повністю використали. І, ну, може, трошки недостатньо, трошки, але це, ну, не набагато нам недостатньо було. І в зв'язку з тим, що фінансовий рік закінчився, ми закриваємо всі свої рахунки, ми продовжуємо виписувати ці ліки. І я можу запросити до себе, до нас знову тих, хто вже з наших пацієнтів, хто вже отримував ці препарати, і тих, хто ще планує отримувати, бо не всі далеко до нас прийшли.
приходити до лікарів, виписувати рецепти, бо рецепт дійсний 30 днів. Угу. І будемо чекати вас у січні місяці, бо сума, яка запланована на наступний рік, більша набагато буде. А от як людина може скористатися цим правом, поясніть? Тобто, скільки їй потрібно, стільки їй випишуть цих ліків? Чи все ж таки є якісь обмеження на окремого пацієнта? Ні, немає обмежень. Є потреба пацієнта в даному конкретному препараті, який виписується на місяць. При потребі на 2 до 3 місяців, як хронічному хворому. Якщо, наприклад, тільки підбирає людині препарат, лікар виписує, по-перше, на місяць підійде чи цей препарат, якщо це новий препарат. Якщо це препарат, який людина отримала тривалий час, ми можемо виписати і на більший термін, але це суто по необхідній кількості на добу і на місяць. В тих дозах, яких потребує людина. Але скільки їй потрібно препаратів з цієї категорії? 2, 3, 4, 5, хоч 10. Якщо їй не потрібні, якщо вони сумісні, якщо немає протипоказань, їй випишуть всі з цього переліку. Або безоплатно вона отримає, або з невеличкою доплатою. Яка це доплата буває? А це залежить від того, який препарат, якої фірми людина отримує. Є перелік цих препаратів, і в кожному з препаратів ми виписуємо не конкретний препарат. Ми виписуємо хімічну назву цього препарату. Угу. А який людина отримає, це вже її власний вибір. Вона може безоплатно 3-4 позиції отримати, або з якоюсь невеличкою доплатою ще декілька інших тобто позицій. Тобто це якщо, наприклад, є виділений препарат, як то сказати, одного виробника, який дешевший, так? Але якщо людина хоче отримати дорожчий з тим самим складом, то цю різницю вона доплачує. Трошки доплачує, так. Да, да, да. Невеличка різниця, але доплачує. Дуже хочу наголосити, що було спочатку програми, ми дуже, у нас не було недовикористання у нас коштів було, тому що люди якось не вірили, якось боялися. Чого боялися, я не знаю. Були різні розмови, казали навіть то, що субсидію потім не дадуть людині за цього, за те, що вона отримує препарат. Користується, так, так. Ну, я кажу, що всі, ніхто не постраждав, всі субсидії, хто мав отримати, той отримав. І запрошую не боятися і користуватися цим. Бо планується розширення цієї програми по декільком ще захворюванням, тому що до сих пір, я нагадую, серцево-судинні хвороби, цукровий діабет другого типу і бронхіальна астма. Досить великий перелік. І, ну, у нас люди, хто хоч один раз спробував, дуже задоволені і приходять повторно. І ми підбираємо, іноді переводимо на ці препарати, якщо підходить людині. І ви знаєте, що досить широко. Я не лікар, я не можу акцентувати увагу, наприклад, перерахувати декілька тих препаратів, якими найчастіше користуються там діабетики, люди з серцево-судинними захворюваннями. На що вони можуть розраховувати? На які препарати? Я можу зараз тут до 20 переліку, в переліку є препаратів. Це хімічна назва. Якщо людина, може ми трошки пізніше, я їх перерахую, людина, яка приймає якісь препарати, вона може зараз взяти свої ліки, підійти до екрану і подивитися, що під її назвою її лікарського препарату внизу стоїть хімічна назва. Якщо ця хімічна назва буде включена до переліку, який я перерахую, ви можете сміливо йти до лікаря і підбирати собі препарати, виписувати. А от найбільше користуються, є якась статистика, хто? Ну, неможливо це сказати. Найбільше серцево-судинні і цукровий діабет. Бронхіальна астма, вона не так велика розповсюджена, да. Тому тут є декотрі обмеження, тому що у нас є люди з хронічним обструктивним захворюванням легень, але вони не мають права. У нас тільки суто бронхіальна астма. Тому але може розширитися, тому що препарат аналогічний. А якось був такий процес обмінний, наприклад, коли подали вам
перелік цих препаратів і перелік хвороб, при яких виписуються ці препарати. Чи вислуховувались пропозиції лікарів, які препарати, які хвороби ще варто включити так, до писали, цього? Ми писали, били листи, і ми писали листи у травні, у червні, ми писали листи, які би бажано було, бо тому що є велика група таких препаратів сартани, якими дуже велика кількість людей користується, і вони такі дуже потрібні. Ну, я думаю, що все ж таки буде розглянути наші побажання. Якщо ви кажете, що зараз вже ліміт, так би мовити, вичерпаний, так, а люди приходять. От приходить до вас пацієнт, ви виписуєте як лікар йому рецепт на отримання цих доступних ліків, і він йде до аптеки, що йому там скажуть? Ну, поки що ми зараз попереджуємо, що зараз до аптеки нема сенсу йти, бо фінансовий рік закінчився і чекаємо вас у січні. Попереджуємо, що попередньо продзвонити. У нас в реєстратурі буде інформація, коли кошти надійдуть до аптек, тому що фінансовий рік закрито, і ми договори позакривали по аптеках. З нами співпрацювало 10 аптечних закладів, досить таки велика кількість. І хто на майбутній рік з нами закладе договори, ми ще не знаємо. Тому може інший перелік аптечних закладів буде. Тому будуть люди попереджені, в які заклади можна вже звертатися, і коли буде надійде фінансування. Тобто у січні це буде вже відомо. Хотіла до Вікторії Вікторівни. Рецепт дійсний. Рецепт дійсний. Він дійсний. Тільки він треба попередити, після, який буде. Як буде закрита бюджетний рік, рецепти повинні виписувати вже 18-м року. 18-м. Тому що реєстр... Ну, я думаю, що ми з цим проблемами впораємося. Я хотіла ще додати, наголосити, що аптечні заклади дуже лояльно з цією програмою працюють. У них є реєстри в кожному аптечному закладі, які працюють за цією програмою, є реєстр, і вони хворому по міжнародній непатентованій назві поможуть вибрати і отримати препарат безкоштовний або з доплатою. А от договори з аптеками закриті. Скільки займає час на заключення цих договорів? Це дуже швидко. Це 3-5 днів, не більше. А якось, чому перезаключаються договори? Це фінансово. Так, фінансово, так казначейство працює, по-другому не буває. А які мережі аптек вибирали, як обиралися, ким обиралися? Аптеки, аптекам не давали преференції будь-якої аптеки, це було на добровільній основі. Всі бажаючі, які хотіли брати участь у даній програмі та забезпечувати хворих якісними, доступними, безкоштовними ліками, вони долучились, написали заяви, і відмов в укладанні договорів у нас не було. А як, ну, місто більш-менш зрозуміло, обласний центр, тому що аптек досить багато. От Олена Миколаївна сказала, з вами співпрацює 10 аптек з вашим центром. А от що стосується районів і сіл, чи є там проблеми? В районах, в деяких районах є проблеми там, де є приватна мережа. Ну, ми теж працюємо над цим питанням. Ну, 94 заклади, аптечних закладів в сільській місцевості. Нам дуже допомагає фармація покривати цю область. Ну, хотілося б краще, але ми будемо працювати над цим питанням. Але немає таких там районів, в якихось недосяжна та аптека, де можна отримати ті ліки. Ну, все рішаємо. Все вирішується, все ж таки проблема трошки. Медработники рішають немножко. Допомагають, так? Да, вони збирають ті ж рецепти в аптеки, отоварюють їх. І роздають своїм пацієнтам в селищній місцевості. Тому що ще з дорогами у нас проблема, скажімо. Ну, так, тому що навіть тому сердечнику, особливо похилого віку, з села доїхати до району, щоб отримати ті доступні ліки, то не дуже і ліків то захочеться. Тобто йдуть на зустріч, і можна звертатися до медпрацівників. Да, допомагають людям. Угу. Ірина Миколаївна, сьогодні ви доступні ліки і вакцинація, вони трошечки різні питання, але нагальні так само, тому що як потрібні нам і
доступні ліки. Ну, так, і профілактика. Це теж, ну, хоч доступні ліки у нас профілактика, хоч вакцинація, це теж профілактика, це здоров'я нашого населення. І що у нас сьогодні з вакцинами, особливо що стосується тих хвороб, які гострі наразі? Ну, взагалі, скажемо, що вакцинація у нас – це та отрасль, не сказала би, підрозділення медицини, яка іменно полностью может предотвратить часть инфекционных заболеваний. Это так называемые управляемые инфекции. И мы прививаем детей и взрослых, и тем самым способствуем тому, чтобы 10 из очень смертельно опасных инфекций, чтобы люди ими не болели. И начинаем это делать с детского возраста, с периода новорожденности. Ну вот у нас есть вакцины на сегодняшний день против коклюша, дифтерии, столбняка, полиомиелита, корь, паротита, краснухи и гемофильные инфекции. Ну, естественно, гепатит – это очень такая актуальная тема, и туберкулез. Вот начинается у новорожденных, мы первую вакцинацию делаем, это гепатит и туберкулез, а дальше прививаем корь, дифтерии, коклюш, дифтерия, столбняк, полиомиелит, и в год делаем корь, паротит, краснуху. Конечно, у нас какой-то промежуток времени не было вакцины от дифтерии и столбняка. Если она еще была для детей, то не было ее долго для взрослых. И на сегодняшний момент у нас актуальной вот стала проблема этой вакцинации взрослых от дифтерии и столбняка, потому что около 5 лет отсутствовала вакцина. И сейчас отмечается в Украине, ну, он такой получается эпидемиологический подъем. Каждые 6-9 лет случается подъем заболеваемости корью. И вот, вот эти последние 2 года в Украине подъем заболеваемости корей. Перепрошую вас прерву, тому що у нас дзвінок до студії прямий. Доброго дня, ми вас слухаємо. Добрый день. Добрый. Скажите, пожалуйста, я звоню из города Первомайска. Инвалид войсковой службы, инвалид армии, вторая группа, по бронхиальной астме. Участковая врач мне выписала бесплатный рецепт на ингалятор Биротек. В аптеке мне Биротек бесплатно отказывает. Что мне делать? Коли... За пенсию куплять. Коли... У меня пенсия 1274 гривні. Коли там вам виписали цей рецепт? І який місяць препарат? Биротек. Інгалятор Биротек. Інгалятор. Бо тому мені не допомагає, що безплатно. Или за 50... Нет, бронхиальная астма всегда была бесплатна, но за... и по другой программе можно. Можно голосніше пояснювати. Є в реєстрі. Дякую за запитання. Інвалід второї групи, да? Да. Ви... У вас соціальний статус як інвалід другої групи, маєте право на забезпечення по пільговому рецепту в аптеці, з якою укладено договір у закладу, як інвалід другої групи. Але за програмою «Доступні ліки» входить він, на жаль, не входить до цієї програми, тому тільки як інвалід другої групи за пільговим рецептом. Да, він має право. І як 50%? 50%? Безплатно. Извините, пробачте, да. Так, у нас тут трошечки... Не за цією програмою «Доступні ліки». Це не за цією програмою. За другою, за постановою 1303. Але це треба, напевно, наскільки я розумію, знавати в закладі, де саме його можна отримати. Тобто ви можете отримати, ви маєте право, але не за програмою «Доступні ліки». От у нас тут є люди, які працюють над цією програмою, є, які її забезпечують на місцях, і цього препарату немає в переліку, але як доступні ліки, але як інвалід другої групи, ви можете його отримати. Тільки вам треба уточнити, в якій аптеці і яким чином, з яким закладом працює аптека. Щодо вакцинації на дифтерію
и на и столбняк, так? Да, если мы говорим, что это дифтерия и столбняк, то на сегодняшний день у нас в области и в городе, в частности, есть 50 тысяч доз вакцины. И я призываю взрослых всех прививаться, потому что, учитывая, что вакцины очень долго не было, иммунная прослойка именно среди взрослого населения очень низкая. Поэтому раз в 10 лет все взрослое население должно получить одну дозу вакцины АДСМ. Эта вакцина хорошая, она сертифицированная, она признана Всемирной организацией здравоохранения, хорошо переносится, и взрослым надо обратиться по месту жительства к своему терапевту, и в прививочном кабинете их привьют от этих болезней. Семейный лекарь. Семейный лекарь. Почему? Потому что человек и взрослый может являться носителем дифтерии. Кроме того, что им можно болеть, можно являться носителем. И это очень может быть плачевно отразиться на детях, которые есть в этой семье. Особенно дети, которые еще маленькие, которые не привиты или по каким-то причинам имеют медотводы. Ну и еще мы говорили за корь, поэтому я всех призываю прививаться, взрослых. В данном случае еще скажу, что на сегодняшний день у нас в областной больнице лежит мужчина 64 лет, который заболел столбняком. Он травмировался, травма была небольшой, но столбняком он заразился. То есть эти инфекции, они никуда, если мы... Да, они есть и всегда были, и находятся рядом. И единственным средством вакцинации, единственным средством борьбы с этими инфекциями есть только вакцинация. А вот, Елена Миколаевна, наскільки часто до вас звертаються дорослі? Ну і, в принципі, ви також з дорослими працюєте. От наскільки часто доросла людина приходить і каже, я хочу вакцинуватися? Ми грип не беремо в розрахунок, а от саме ці хвороби. Проти дифтерії і правця скажу, що я навіть не пам'ятаю, щоб хто-небудь звертався. Ми самі запрошуємо людей. В першу чергу ми контингенти організованого населення, декретованого населення. Це люди, які працюють у великих колективах, це дитячі садки, школи, лікарні, магазини, великі супермаркети. Тобто ті люди, які мають дуже великий контакт з великою кількістю людей. І ви знаєте, в основному йдуть на зустріч і досить часто погоджуються, але ви знаєте, ми оце останнім часом щось у нас дуже погано з освітою, не дуже у нас спішать вчителі вакцинуватися. Да, ми дуже були здивовані. Хоча це група ризику можна згадати. Дитячі садки, вони більш дисципліновані, але щось школи, декотрі школи нам йдуть на зустріч. Ми будемо раді завжди прийти на допомогу. Лікар, медсестра може прийти в будь-який час, принести вакцину так, як потрібно буде транспортуватися. Є медичні, є кабінети, кабінети в школах, де можемо зробити вакцинацію. Ми можемо вийти до людей і вакцинувати. Ми написали вже кілька листів на ці заклади, але, знаєте, якось не дуже, мабуть, забули, що це таке. Мабуть, забули, давно не було, і ми всі вважаємо, що це десь далеко, ні? А я тільки вчора читала в вістях, я вас переб'ю, відкрили судебне діло по поводу учительницы младших классов, которая заразила детей в школе корью. Это второе, о чем мы хотели говорить. Ну, то, что там дети не были привиты, хотя шестилетки должны были все получить, вакцинироваться от кори. Вот. А учительница, которая заболела, пришла больная на работу, на сегодняшний день было открыто уголовное дело. Это я только вчера читала в новостях. Поэтому вот второй момент, это у нас идет вот этот подъем в Украине заболеваемости корью. Есть два смертельных случая в Одесской области, два ребенка умерло от кори. И у нас есть вакцина. А вот здесь я призываю родителей, потому что вакцинация проводится первый раз в год ребенку и в 6 лет. Вакцины достаточно.
Вакцина хорошая, бельгийская, она комплексная, она защищает от кори, паротита и краснухи. И призываю родителей, чтобы кто знает, кому как бы было отложено, пока отсутствовала эта вакцина в городе, привести детей и обязательно привить. Потому что это тяжелое заболевание, оно дает очень часто осложнения. Ну, точно так же, как и еще составляющая краснуха и паротит. Поэтому детей лучше привить. На сегодняшний день у нас привито старшего 6-леток до 80%, а вот дети, которые там 7 лет, и они не были, ну, по каким-то причинам привиты, у нас только привито 60. То есть еще остались эти дети не привиты, значит, это и источники инфекции, это угроза ихнему здоровью. Поэтому призываю всех прививаться. Зазиваємо робити щеплення та користуватися і в 2018 році програмою «Доступні ліки». Отже, якщо у вас виникли якісь перебої, не панікуйте, це не закінчилось щось таке хороше. Розпочати на другий рік, просто закінчився фінансовий рік, дочекайтеся січня 2018 року. Я дякую вам за надану інформацію, сподіваюся, що у вас буде менше пацієнтів, а в нас більше всіх здоров'я. З нами була сьогодні Вікторія Щедрина, провізор управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації, Олена Чемерійська, заступник головного лікаря Центру медико-санітарної допомоги номер 6, та Ірина Пліткна, міський імунолог. Дякую вам ще раз і бажаємо всім здоров'я і натхнення, і щоб все отрималося надалі. Веселих свят. Веселих свят, дякуємо. А веселі свята, вони, звісно ж, тільки тоді, коли ми здорові. Отже, бажаємо всім доброго здоров'я, до побачення, до нових зустрічей.